На сьогодні на Сумщині агрогосподарствами обробляється майже 1 300 000 гектар ріллі. З них на 2/3 господарюють невеликі фермери. Саме на їх перспективу і розвиток спрямована програма «Успішний зерновий агробізнес» на невеликій площі. Зокрема, нею передбачається на базі Національного аграрного університету участь фермерів у низці навчальних тренінгів. Проєкт реалізується спільно з Європейським банком реконструкції та розвитку і продовольчою сільськогосподарською організацією. Сутність цього проєкту – це організація навчання для фермерських господарств України загальною земельною площею до 5 000 гектар. Тобто ми беремо ту нішу сільськогосподарських підприємств, яка з інформаційного боку є найбільш незахищена, і надаємо можливість отримати або підвищити свою кваліфікацію у сфері зернового агробізнесу. Якихось особливих вимог до учасників тренінгів організатори не висувають. Головне – бажання. Буде задіяно мінімум 7 регіонів, 7 областей України. Він буде розділений умовно на дві частини. Це десь приблизно 30-35 осіб, ті, які будуть навчатись у всіх 4 модулях не дистанційно, а приїжджати на семінари, ми будемо з ними персонально працювати. І приблизно мінімум 120 осіб, це повинні бути зареєстровані онлайн, вони не будуть приїжджати на семінари, ми будемо працювати з ними відповідно дистанційно. Ми маємо можливість, як і інші, безумовно, навчальні заклади, працювати на платформі дистанційної освіти Moodle, яка апробована в університеті, і вона є надзвичайно ефективною, тому що підтримується, скажімо, через інтернет-мережу досить ефективно. Загалом навчальні модулі поділені на 4 етапи. 29-30 жовтня цього року починається перший модуль, наступний рівно через місяць. І практично кожен місяць у нас буде по одному модулю. Це перший модуль, який буде стосуватись ґрунтів, другий – це технологія виробництва і маркетинг сої. Далі в грудні це буде інженерний блок, і економіка, і управління зерновим бізнесом буде в кінці січня. Навчальні модулі є безкоштовними. Учасники програми забезпечуються необхідними матеріалами, транспортом, а також харчуванням. Але проїзд та проживання – за власний кошт. Реєстрація на участь у проєкті вже почалася. Додаткову інформацію можна отримати за адресою, яку ви бачите на екрані.